Закрите елітне котеджне містечко під Києвом. Біля одного з великих приватних будинків чорна Кемрі чекає на пасажира. Він виходить з будинку, який йому не належить, і сідає в машину, яка теж йому не належить. У цьому містечку, в принципі, немає нічого, що належить йому чи його родині. То як його сюди, як нас сюди, як його, а за ним нас, сюди взагалі занесло? Якщо я скажу, що ця історія про високопосадовця, який живе у маєтку, оформленому на чужу тьотю, ви ж, мабуть, перемкнете, бо таких історій уже мільйон і вони добряче піднабридли, правда? Якщо я скажу, що ця історія про високопосадовця, чия рідня має російське громадянство і підтримує операцію «Зед», ви, мабуть, знизаєте плечима, shit happens, у багатьох є придуркуваті родичі, еге ж. Але якщо я скажу, що усе це про нового заступника керівника Національної поліції України, що рідня з російським паспортом – це його дружина, а ось та чужа тьотя, в чиєму будинку він живе, пов'язує топ-правоохоронця зі світом так званих кримінальних авторитетів. Уже цікавіше, правда? Тоді умощуйтеся зручніше, адже ви дивитеся «Бігус.Інфо», мене звати Леся, і сьогодні ми говоримо про одного з головних поліцейських країни – Дмитра Тишлека. Пане Дмитро, я вас вітаю. Добрий день. Що ми знаємо про Тишлека? Та майже нічого. На сайті Нацполу, звісно ж, є його офіційна біографія. Але по факту це максимально сухий і куций набір слів. Начальник невідомого управління, чор знаде департаменту, типу щось написали, а все одно нічого не зрозуміло. Вірогідно, Нацпол вважає, що більше нам знати і не потрібно. А от ми вважаємо, що це дуже хибний підхід. Просто тому, що ми занадто добре пам'ятаємо усі ці історії про топ-правоохоронців на бабціних крузаках і втещених маєтках, які взялися буквально з повітря. Усі ці історії про наїзди і віджими, про дружбу з фігурантами і тотальну кругову поруку. Тому так, ми вважаємо, що не просто можемо, а мусимо дізнатися про нового заступника голови Нацполу більше. На щастя, окрім сухостою на сайті, є ще архів новин, старі декларації і дуже багато різних реєстрів, які дають можливість реконструювати біографію топ-правоохоронця набагато детальніше. А вона у нього доволі насичена. Тишлек родом із Донецької області, тож цілком очікувано, за плечима у нього майже 10 років у МВС Донеччини, від опера до начвідділу. Напередодні російського вторгнення 2014 року Тишлек очолював боротьбу з економічною злочинністю у області. Наприклад, воював із підпільними казино та ігровими автоматами. Після окупації Донецька Тишлека починає кидати по різних куточках країни. Кілька років він займається економікою в Житомирі, ще декілька років подає декларацію з Дніпра, потім знову Житомир, зрештою перебирається до Києва. Тут він очолює управління Департаменту стратегічних розслідувань. Це та сама економіка, яку реформували на рівні таблички. У 2021 році Тишлек піднімається до замначальника уже центрального ДСР, а з травня цього року опиняється у кріслі заступника керівника усього Нацполу. Всього за декілька років від очільника регіонального управління до заступника керівника всього Нацполу. Я би припустила, що Тишлек має бути якийсь дуже професійний, талановитий, освічений, але... Та камон, я ж пам'ятаю, як він провалився на конкурсі в Державне бюро розслідувань. У 2018 році Тишлек захотів очолити одне із трьох управлінь ДБР. Або оперативників, або внутрішній контроль, або супроводження досудових розслідувань. Утім, кандидат юридичних наук завалив один із перших базових етапів конкурсу. Тест на знання законодавства він здав на 56 зі 100. Я не розумію, як з таким рівнем базових знань він досі не вилетів із органів узагалі. Але ж знання закону – це ще не все, скажете ви. Можливо, секрет успіху Тишлека в якихось інноваційних підходах, в оригінальних практиках. Готуйтеся, зараз буде цитата. Здійснення заходів щодо створення якісної мережі джерел оперативної інформації в середовищі інтернет-провайдерів, відвідувачів комп'ютерних клубів і осіб, що працюють на хакерських сайтах інтернету. Це уривок із наукової праці Тишлека. Я ж казала вище, що він цей, кандидат. У 16-му році він досліджував використання поліцією сучасних інформаційно-телекомунікаційних технологій. В сенсі інтернету людською мовою. Якщо грубо і коротко, то основний її сенс – злочинці і шахраї використовують інтернет. Тож поліцейським теж варто освоїти інтернет. Революційне відкриття, як на 16-й рік, правда? Окей, але що тоді це за цінний кадр такий? Як він потрапив на топову посаду в Нацпол? Чим там може бути корисний? І кому? Розмотування клубка зв'язків Тишлека лишило у нас стійке враження, що його ключовий скіл полягає в умінні добре товаришувати і вигідно домовлятися з різними потрібними людьми. Подекуди дуже різними. І прийшли ми до цього, аналізуючи статки і спосіб життя родини Тишлека. Але про все по порядку. Взагалі, у довоєнному Донецьку родина Тишлека жила непогано. Я б навіть сказала, дуже непогано. Як на родину, де чоловік сидить на бюджетній зарплаті, а дружина сидить з дитиною. Влітку 13-го року на дружину правоохоронця Олександру Балакай оформлюють квартиру на 140 квадратних метрів і паркомісце у мажорному житловому комплексі. Згодом докуповують там ще якусь підсобку. То був ЖК «Європейський». Комплекс центровий, свіжа новобудова, задекларована вартість покупки всього набору близько 200 тисяч доларів за актуальним на той час курсом. Дружина Тишлека – медик за освітою, якийсь час у цій сфері і працювала, і лише за декілька місяців до придбання центрових квадратних метрів почала займатися дрібним бізнесом. Зате її чоловік на той момент уже мав великий стаж у МВС Донецької області. Тож усе складалося більш ніж непогано, поки не настав 14-й рік. Тишлек залишає окупований Донецьк і починає нове життя на новому місці. І у новій нерухомості. Десь орендує, десь підживає у друзів, і ось це турне по чужих хатах не може не привернути уваги. У свій дніпровський період родина Тишлека орендує гігантську квартиру на 180 квадратних метрів в одному з найпонтовіших будинків міста. Житловий комплекс вежі, хмарочоси-близнюки із шикарним видом на Дніпро, парк і місто. Свій спортзал, басейн, охорона і так далі. Ціни на оренду квартири тут відповідні. Судячи з оголошень на профільних сайтах, така велика квартира мала би обійтися близько 3000 доларів на місяць. Сам факт оренди цієї квартири Тишлек у декларації вказав, а от скільки на цю оренду витрачав – ні. І то правда, а як ти ці витрати задекларуєш, коли у тебе зарплатня 16 тисяч гривень на місяць, а дружина знову народила і заробляє нічого. Невдобненько вийшло би, правда? Тому що довелося бабу переконувати, що ти орендував ці хороми по ціні однушки на Троєщині, або визнати, що ти там жив на якихось зовсім інших умовах. А це було би ще більш невдобненько, враховуючи, чия це була квартира. У декларації Тишлек вказав, що орендували її у іноземного громадянина Георгія Шаламберідзе. Ми знайшли лише одну людину з таким іменем, іноземним громадянством і прив'язкою водночас до Дніпра в цілому і квартири у вежах зокрема. Це Шаламберідзе Георгій Чичикович, родом з Грузії, але з паспортом і пропискою Росії. Росія напала на твою країну. Росія окупувала твоє місто. Росія вигнала тебе з дому. У кого б то ще орендувати хату? Звісно ж, у росіянина. Але це ще не найцікавіше. Як правильніше їсти пельмені? Ложкою чи вилкою? Георгій Чичикович і в Росії, і в Україні світився у компаніях, що торгували продуктами і напівфабрикатами. Десь як засновник, десь як директор, десь як міноритарний співвласник. І це були, зокрема, компанії із так званої групи Єрмоліна. Заморожені пельмені, ковбаси, всілякі там м'яса і консерви. Єрмоліна – це великий, буквально багатомільярдний бізнес росіянина Іллі Олександрова, зосереджений у Росії та донедавна в Україні. Конкретно на Дніпропетровщині, де законні роботи бізнесу декілька років мав контролювати Тишлек. Так от, Шаламберідзе цьому королю морожених пельмешок здається не просто менеджер, а можливо навіть якийсь далекий родич. Бачте, Ілля Олександров народжений у Сухумі і десь до середини нульових також мав прізвище Шаламберідзе. І все у них йшло гладко. У всіх. Тишлек успішно курував економіку на Дніпропетровщині. Бізнес росіянина на Дніпропетровщині продовжував успішно працювати. І не менш успішно відбиватися від претензій правоохоронних органів. Їх претензій, до речі, було чимало. І здається, що вони були у всіх, окрім департаменту Тишлека. Податкова ганялася за Олександровим через скрутки і конвертаційні центри, через чорну бухгалтерію та зарплати у конвертах. СБУ і прокуратура ганялися за Олександровим, бо вважали, що у нього на заводіку живе і нелегально працює близько 200 молдован, які клепають продукцію у 3 зміни, а потім її збувають у непідконтрольне ордло. Це все, звісно, теж повз касу, подвійна бухгалтерія, сумки з кешем. За матеріалами деяких із тих проваджень ридає Netflix. Але вони чомусь усі глухли. Бізнес Олександрова, зрештою, таки притисли і навіть націоналізували. От тільки зробив це не Тишлек. Це зробило повномасштабне вторгнення. Якось різко всі згадали і про російський паспорт, і про 150 мільйонів несплачених через різні мутки податків. І це тільки за 19-21 роки. Увага! Питання. Скільки ще мільйонів міг не дорахуватися бюджет Дніпропетровщини, поки головний борець із економічною злочинністю в цьому регіоні Тишлек жив у квартирі пельмешка Олександрова? Друзі, завдяки вам ми успішно закрили наш великий збір «10 мільйонів для 10 підрозділів», який проводили до 10-річчя редакції «Бігус.Інфо» спільно з фондом Сергія Притули. Ми вдячні кожному і кожній. Завдяки вам уже невдовзі дрони, тепловізори, автівки та інша необхідна техніка поїдуть до наших захисників. Утім, ми також розуміємо, що на фронті ще дуже багато військових, які потребують нашої допомоги з різноманітною технікою. Ні, не так. Це нам необхідно, аби у військових на фронті була уся необхідна їм техніка. Тож ми поновлюємо наші поточні збори. І ось один із них. Або медевак, або отак. Це бійці 112-ї бригади ТРО. Їхня медична рота має рятувати поранених на Донецькому, Куп'янсько-Лиманському напрямку. Але у них немає медичного евакуаційного авто. Ми всі чудово розуміємо, що швидка евакуація – це запорука ефективної медичної допомоги. Та давайте прямо, швидка евакуація – це запорука виживання пораненого. Саме тому зараз на екрані ви бачите QR-код банки зі збором на медевак. Посилання на цю ж банку можете знайти в описі під відео. З 19-го року у житті Тишлека починається новий етап – столичний. Етап новий – звички старі. Звісно ж, після 200-метрових хоромів у Дніпрі наш герой не переїхав у якусь однушку в передмісті. Тишлек не зрадив своїй любові до мажорних новобудов у центрі і заселився у 140-метрову квартиру у житловому комплексі «Французький квартал». Глядачі «Бігус.Інфо» добре знають цей ЖК – один з улюблених будинків наших фігурантів. Хороше місце, прилічні сусіди. Зараз оренда подібної квартири коштує в районі $2000 на місяць. Але згідно з декларацією Тишлека, цим житлом він користувався за спасибі. І оце спасибі він тепер ще довго буде винен Юрію Голіку, славнозвісному ідеологу проекту «Велике будівництво», від якого Голік, щоправда, активно почав відхрещуватися, як тільки посипалися публічні скандали, кримінал і обшуки по одному з великих підрядників. А саме по фірмі з Дніпра, оформленій на уже не менш славнозвісну фітнес-тренерку, яка виявилася супутницею тодішнього очільника обласної військової адміністрації Резніченка, у якого Голік був радником. Більшість із вас запам'ятали цю історію саме як приклад корупції на великому будівництві. Але згадана компанія почала косити бюджетні підряди задовго до початку цього проекту. У ті роки, коли Резніченко уже очолював область, Голік уже був його радником, а Тишлек усе ще опікувався економічною безпекою у регіоні. Там, у Дніпрі, зі слів Голіка, вони з Тишлеком і познайомилися. Зараз Голік заперечує близькі стосунки з топ-правоохоронцем. Каже, просто ганяли разом м'яча. Мы с ним познакомились в Днепре, потому что вместе была большая компания, которая играла в футбол. И мы познакомились. Я всю жизнь играю в футбол. Он из Донецка, я из Луганска. Ну, то есть это где-то близко. У меня было предприятие в Донецке в том числе. То есть нам есть что вспомнить. І тим не менш, коли Тишлек пішов на підвищення до столиці, неблизький друг Голік за просто так віддав йому свою квартиру у центрі міста. Нет, мы не близкие друзья. У него на тот момент был маленький ребенок, поэтому, когда он переезжал в Киев, мы с ним познакомились там, на каком-то футболе, если я не ошибаюсь, мы вместе играли. Я ему предложил, пожалуйста, живите, у меня есть квартира, мне она не нужна, все, меня это абсолютно устраивает. Всім би таких душевних друзів, як Голік, скажете ви, а я скажу, всім би таких вдячних, як Тишлек. Дивіться самі, жив у квартирі пельменщика і не помічав податкові мутки і гастарбайтерів-молдаван. Не помічав, як бюджетні мільйони стікаються до фірми не чужої очільнику ОДА і потім жив у квартирі його радника. Профіт! Ми повинні були зафіксувати цей факт, але зупинятися надовго на Голіку ми не будемо. По-перше, моя колега Наталя Лазарович нещодавно присвятила йому цілий окремий ефір. Якщо досі не бачили, лінк угорі, обов'язково подивіться. А по-друге, за словами самого Голіка, Тишлек у його квартирі уже нажився. І що я маю вам сказати, найцікавіше починається далі. В житті кожного впливового і високопоставленого правоохоронця рано чи пізно настає той момент, коли його умовна теща стає власницею квартири в умовних Новопечерських Липках. Це міг би бути жарт, але у випадку з Тишлеком все саме так і склалося. Є теща, у тещі є Липки. Але в процесі пошуку цієї інформації ми знайшли ще дещо, від чого нам стало уже не так смішно. Трохи сімейного бекграунду. Дружина Тишлека Олександра, як і він сам, родом із Донеччини. Однак десь у нульових її родина переїхала на Ростовщину. Тоді ж отримали і російське громадянство. Ми знайшли паспорти і батька, і матері, і сестри, і самої Олександри теж. Згодом вона повернулася назад в Україну, решта родини лишилася в Росії. Однак родинні стосунки продовжили підтримувати. Теща Тишлека Марія Балакай не лише на відстані коментує фото дочки у соцмережах. Вона також приїжджає у гості відвідати онуків. Ось, наприклад, у липні 18-го року вона в Дніпрі у дітей в гостях. Саме під час цього візиту на тещу й оформлюють Липки. 17 липня був оформлений інвестдоговір на двокімнатну квартиру, а вже 19 липня Марія Петрівна виписує довіреність на дочку. Передає їй право розпоряджатися своєю нерухомістю. Далі постить ще кілька фоточок із Дніпра і, судячи з її інстаграму, пензлює назад у Росію. Перекопуючи соцмережі тещі Тишлека, ми виявили декілька неприємних моментів, про які вважаємо за потрібне розповісти. Липки на Марію Петрівну оформили у липні 18-го року. А ось, що вона постила у своєму інстаграмі незадовго перед цим, у червні 18-го року. Ще раз, це 18-й рік. Уже після того, як ця сама Росія вторглася у її рідну Донеччину і перетворила її на клоаку під назвою Динери. Нічого не муляє, а? Ось Марія Петрівна відпочиває в Криму. На фото Ялта, і це 2020 рік, уже після того, як Росія окупувала півострів. Але ні, тут теж нічого не муляє. Головне, що у вишиванці. А це Марія Петрівна постить у січні 23-го року, позує коло ялинки у Сочі. Повномасштабне вторгнення не змусило Марію Петрівну зректися паспорта країни-терориста. Полишити її, здається, теж. А хоча чому тут дивуватися, якщо ось підписки Марії Петрівни у соцмережі ВКонтакті. Зет-пабліки, новості Росії і ДНР, купа іншого лайна. Раніше тут ще була підписка на вбивцю Пригожина, але віднедавна, як він став неактуальний, то відписалася. Чому не муляє Марії Петрівні, я в принципі розумію. Але невже увесь цей час нічого не муляло Тишлеку з дружиною? Є нюанс. Пам'ятаєте, ми казали, що дружина Тишлека теж свого часу отримала російський паспорт. Воно би, може, й фіг з ним. Давно було, ще до війни, куди тільки люди не переїжджали і яких тільки паспортів не отримували. Однак виявилося, що усі ці роки її паспорт, як і материн, лишався чинним. Не знаю, чого таке цінне для неї було громадянство Московії, але повернувшись до України, вона його не анулювала. Її російський паспорт лишався чинним навіть після вторгнення Росії в Україну у 2014 році. Та я вам більше скажу, він лишався чинним навіть після початку повномасштабного вторгнення. Зараз Росія відключила від публічного доступу сервіс перевірки чинності паспортів, але ми почали перевіряти Тишлека раніше, тож встигли і пробити, і заскрінити. Ось російський паспорт та індивідуальний податковий номер Олександри Балакай. Паспорт чинний станом на червень місяць. А ви ще дивуєтеся, як йому теща не муляє. Короткий проміжний. Маємо правоохоронця, який взяв за звичку жити по хатах у людей, чию діяльність, по ідеї, міг би розслідувати. Маємо українського топ-посадовця, якому не муляє не те, що проросійська рідня, а навіть російський паспорт власної дружини. Зрештою, маємо чергову тещу з черговою квартирою в Новопечерських Липках. Та почніть ви вже нарешті купувати квартири в якомусь іншому ЖК. Липки не гумові. Але ми обіцяли вам кримінальних авторитетів. Обіцяли – виконуємо. Котеджне містечко під Києвом, про яке піде мова – це популярне місце класу «дорого-багато». Великі і дуже великі маєтки, кілька комплексів відпочинку, власні школа і садок, парк, гарна набережна, ресторани, яхти – оце все. І от саме тут, з одного з будинків, рано вранці виходить Тишлек. Сідає у авто і їде, вочевидь, на роботу їде. І ні, дуже мало ймовірно, що він заскочив сюди до когось вдосвіта випадково. По-перше, у дворі будинку, з якого він вийшов, ми помічаємо біле авто, а в дружини Тишлека якраз білий Порш. По-друге, наступного дня ця картина повторюється, тільки Кемрі з іншими номерами. Ще за кілька днів та ж Кемрі знову вранці виїжджає із Золоча. Це все у вересні. А ось це уже у жовтні. Хоч годинник звіряй. Будинок на майже 300 квадратних метрів, з якого виходить Тишлек, належить такій собі Наталії Нечипоренко. Вона землячка Тишлека, родом із Донецької області, і, здавалося б, більше їх нічого не пов'язує. Але це не так. За даними наших джерел, навесні минулого року Тишлек виїжджав за кордон на «Лексусі», оформленому на чоловіка Наталії Віталія Нечипоренка. А вже навесні цього року обидвоє Нечипоренків видавали Тишлеку довіреності. Через півроку після чого на Наталію і був оформлений будинок, в якому тепер чомусь живе не Наталія, а Тишлек. І ось ця комбінація уже дуже товсто натякає не чужі люди. То хто вони такі, ці Нечипоренки? Якщо дивитися поверхово, складається враження, що це якісь успішні, заможні люди. По-перше, будинків у них тут два. Уже знайомий вам на 300 квадратів, придбаний у вересні цього року. В ньому живе Тишлек. На цій же вулиці прямо навпроти удвічі більший, на майже 600. Його записали на Наталію ще у 20-му році, але тут зараз найвірогідніше ніхто не живе, просто тому, що тут ремонт. Ціна меншого може сягати $500 000. Вартість більшого може коливатися від $500 000 до $1 мільйон. По-друге, окрім цих будинків, ще є круті автівки. Зараз на Наталію оформлені дві БМВ, понад $100 000 кожна. До того були Мерседеси, до того Лексуси, Порші і так далі. Ще є кілька паркомісць у Липках, хай їм грець, але куди ж уже без них. Але якщо придивитися уважніше, то тупо незрозуміло, звідки у них все це взялося. У Віталія Нечипоренка є дві невеличкі будівельні фірми. Згідно з доступною на юконтролі фінансовою звітністю, вони взагалі не прибуткові і тому не приносять йому дивідендів. Єдине, що вони йому приносять – це зарплатня. Дружина також отримує зарплатню в одній із цих компаній. За даними наших джерел у податковій, її, тобто зарплатні, рівень такий, що подібні будинки їм не те що купувати, навіть орендувати було би напряжно. Щодо самої дружини Нечипоренка, то упродовж кількох років на неї також були записані частки у двох будівельних бізнесах. Утім, таких же офіційно неприбуткових. А зарплатню ви вже бачили. Окей, що ми маємо? Заступник очільника Нацполу користується дороговартісною нерухомістю і авто, записаними на людей, походження статків яких викликають серйозні питання. Звучить уже максимально паршиво, але якщо ви думаєте, що це кінець, то глибоко помиляєтесь. Цей нереальний дисонанс довго не давав нам звести раму. Відкриваєш один реєстр і бачиш дрібних і не дуже успішних підприємців. Відкриваєш другий реєстр і бачиш у них майна на $мільйони. Погодьтеся, тут явно щось не так. І, здається, ми нащупали що. У Віталія Нечипоренка з 16-го року є доля ще у одній компанії. Називається «Еліт Лото». Судячи з назви, це має бути якийсь гральний бізнес. Половина у ньому належить якимось ноунеймам. Чверть Нечипоренку, а ще чверть такому собі Андріану Михайловичу Родіну. Людині, що має надзвичайно неординарні стосунки з правоохоронними органами. Конкретно з поліцією. Полягають вони у тому, що поліція уже років зо 20 не може його здихатися. В мережі у різних довколобандитських хроніках можна знайти інформацію про те, що Андріан Родін – це одне із, так би мовити, запасних імен Андрія Іманалі, російського кримінального авторитета, відомого у відповідних колах на прізвисько «Полузвір». Але давайте прямо, кримінальні хроніки так собі джерело, тож ми самостійно перекопали усі доступні українські і російські бази даних, українські, російські, білоруські ЗМІ, так, був в житті Іманалі такий період, а ще усі соціальні мережі родини Іманалі та їхніх друзів. І от що знайшли. Андрій Іманалі прославився на початку нульових, як один із лідерів ростовського ОПГ «Сельмаш». Тоді його оголосили у розшук, спочатку федеральний, потім і міжнародний, за підозрою у викраденні людей. Довго шукали і зрештою знайшли у Києві. Звідси його видворили назад до Росії, де Іманалі таки засудили до 7 років ув'язнення. Далі сліди Андрія Михайловича Іманалі в Росії обриваються. Натомість улітку 13-го року в Україні з'являється Андріан Михайлович Родін. Принаймні таке ім'я намалювали в паспорті, виданому людині, що народилася у той самий день і у тому ж місці, що й Полузвір. У місті Звєрєва Ростовської області. Ага, Полузвір зі Звєрєва, дуже оригінально. Але хто ми такі, щоб критикувати кримінальний неймінг? Ми не будемо перелічувати усі докази, що Іманалі – це Родін, а Родін – це Іманалі. Ліпше просто покажемо. Ось це фотографія з українських документів Андріана. А це світлини молодого Андрія початку 2000-х, які ми знайшли у ЗМІ. Ну а ось це свіжі фото Іманалі, які опублікували у своїх соцмережах його дочки та друзі родини. Я вважаю, все цілком очевидно. Ось так Полузвір акліматизувався в Україні, і років з 5 про нього не було нічого чути. Аж поки у 19-му році поліція не зайшла з облавою в один зі столичних ресторанів. За повідомленням тодішнього очільника кримінальної поліції Аброскіна, серед учасників сходки був і Полузвір. Шанованих громадян Аброскін обіцяв видворити з країни, але натомість тільки видворив свій пост про них із Фейсбука. Іманалі продовжив вільно гуляти Києвом і навіть кидатися на киян, захищаючи свого друга, російського репера Басту. Той самий Баста, якому забороняли в'їзд до України після концертів в окупованому Криму. Давній добрий друг родини Іманалі. Настільки, щоб молодша дочка кримінального авторитета Андріана знімалася у Басти в кліпах, а сам Іманалі власноруч відганяв від репера набридливих киян, які просили його нарешті визначитися з політичною орієнтацією. Хотів напомнити вам, що Крим український. Крим український, я сказав, поняв? Смотри, які вони тут. Жлуби. Що случилось? Баста, він виступав в окупованому Криму. Тихо! У 2021 році правоохоронні органи отримали ще один шанс довести до кінця справу Іманалі, але знову його просрали. Коли РНБО затвердила санкції щодо понад 5000 персонажів кримінального світу, у ЗМІ просочився, так би мовити, попередній перелік. І прізвище Іманалі у ньому було. Та коли на сайті президента оприлюднили фінальний варіант, його вже там не знайшлося. Ні на що не натякаю, але не можу не зазначити, що той кримінальний санкційний список – один із небагатьох, який готувало МВС. Правоохоронний орган, в структурах якого усе життя працює Тишлек. Так, правоохоронці теж люди, їм теж треба десь жити, їм теж інколи хочеться пельменів і пограти у футбол на вихідних. Правда. Але правда також і в тому, що правоохоронці – незвичайні люди. Це люди, яким у силу неймовірно важливих обов'язків і таких же неймовірно широких прав дуже важливо уникати найменшого натяку на конфлікт інтересів. Конфлікт їхнього приватного життя і їхніх професійних задач. Інакше рано чи пізно ми опинимося у ситуації, коли замголови Національної поліції живе в хаті партнера російського кримінального авторитета. А, ну так, уже. Гукайте Netflix.